Було багато, людей дуже багато було. Було 105 хат, а лишилося лише 30. За колгоспу то було багато людей, а потім вже повимирали і багато повиїздило. Вже лишилися самі старі. Мене звати Оля, мені 77 років. Я 65-го року прийшла до цього села. Народила дві дочки. Туша були цілі гори, не було дерев. Ще було таке, біч була така, вівці пасли. Та вже все змінило, вже того нема, позаростало. І ми жили в тих хатах старих, а солому була, снігками накрита. Була піч, був комін городжений такий високий. Піч така, що на печі діти спали. Колиска на сволку була, гачок такий, і на колиска колисалась із кошика, така плетена на ворозках. Колисали дитину, не було таких, як тепер удобств. Колись де було все. З чого починається українська світлиця? З порогу. Була границя між мертвими і живими. Вважався, що це святий є поріг. На порозі не можна було давати їсти, не можна було позичати, не можна було передавати щось через поріг. А жінка, яка народжувала дитя, вони, коли вже приносили дитину в хату, ложили на порозі, і жінка тричі переступала через дитину, яка лежала на порозі. Коли ми заходимо у світлицю, ми бачимо речі, які були в кожному українському домі, в кожній українській хаті. Це була скриня, ліжко, стіл, лава, бомбетель, замисник, полиці. Скриня виконувала важливу роль в сім'ї, тому що там зберігалися найцінніші речі, які починала готувати вже дівчинка до свого весілля з 7 років. Ну що мала? Мала українська дівчина, українська жінка в скрині. Звичайно, ось такі домоткані доріжки. От, ці доріжки – це в нас все давнє, все з нашої місцевості. Ось такі доріжки мала. Мала, звичайно, і сорочки, і для себе, і для родини, і святкові, і робочі. І, звичайно, коло скрині ще була жертка. На жертку вішався одяг і вішалися хустки. Дівчина вже виходила заміж, скриню погружали на віз, і вона з тими ляльками, з тим приданим, все, що вона собі вийшла, вони переїжджали вдома. І перший рік молода жінка, вона нічого вдома не робила, вона бавилася ляльками, щоб скоріше народився первісток. Свекруха її нічого не заставляла робити. Що було ще важливим в хаті української родини? Це, звичайно, ліжко. Ліжко. Ось це ліжко у нас виготовлено було у 1935 році. Але ви подивіться, як гарно збереглося, і які були золоті руки у теслярів, майстрів. Жінка кожна виготовляла собі такі наволочки, рядно на ліжко, все було домоткане, все проходило великий шлях праці, щоб воно вже потім прикрашало житло. Кожна жінка, щоб натомившись за весь день, вона не могла вже вночі стати до дитинки, тому колиска висіла над ліжком, щоб жінка могла заколисати дитину, не встаючи лишній раз. Стіл відігравав дуже важливе значення. Він був центральним в кожній світлиці. За столом проводили святкові дні, різдвяні, великодні. За столом проводили хрестини, дні народження. За столом проважали і в останню дорогу. Селяни дуже цінували свій стіл, тому що він їхнім був годувальником, і вони старалися, щоб на стіл не класти зайвих речей. На стіл ніколи не ставили головний убір, на стіл не клалися гроші, з стола забиралися на ніч ножа.
От, от така була повага українців до свого столу. Людей взагалі посуду не було так дуже багато, тому що в основному ставилася велика миска на стіл, і вона була загальною для всієї родини. В українській родині ще був такий глечик, близнята, здвоєний. Ось цей глечик, він слугував для того, щоб ось відкривалася така закривка дерев'яна, в одну сторону один глечик наливалось перше, страва, борщ, суп, а в другу каша. І от господинька, мама чи дочка, вони ось цей здвоєний глечик несли на поле, щоб накормити свого господаря. В кожній родині це було вже в часи осінньо-зимові, коли вечірній час збиралися сусіди, рідні, знайомі, збиралися коло печі, але щоб не повести пустопорожні розмови, то завжди руки були зайняті працею, або вишивали, або пряли. Данину мало було такої, такої матерії, щоб її купляли. Переважно пряли з цього того і ткали. Самі собі полотно, та сорочка тут виткана саморуч, своїми руками. В цій сорочці більше як 100 років її вишивала моя, так як сказати, бабка, прабабка. Їй було 90 років, як вона померла, а в 903 році вона померла. То вся вона сама ткалася полотно. Вона вийшла у 14 років, вона вийшла заміж і цю сорочку вона собі вишила. Дуже хотіла, щоб її поховати в ній. А я так просила, кажу, бабку, не хвайте, кажу, Галя моя виступала. І кажу, я в ній виступала, бо 22 роки відходила в хор, був народний. І кажу, і зараз її ховати, класти в могилу, ні, кажу, лишіть Галя на пам'ять. Колопні сіли, вона сказала, колопні, коноплі сіяли. Тоді їх вибирали, мочили, тоді вже як ті коноплі вимочуть, їх висушуть, а тоді на цій терлиці товчуть, щоб воно все побити. Там, коли все воно поб'ється, то на терлиці отако. Туди пхається та конопля, вже вимочена, і то терлицею то тіпають. Тоді робиться вже такі, так, як м'яке прядо, воно не прядо, просто жме. Тоді, щоб воно було гарне, повісмо, і то дергають, то на цехво, на них дергають тако сюди, то на менше, менше, менше. Потім пряли, потім то полотно робили, відбілювали, а тоді аж шили. То дуже, дуже клопітка робота. Веретеном покажу, як прясти, бо навчилася я в сусідки своєї, я ще була маленька. Вони пряли, ну, бідніші люди пряли багатшим. І я вся дуже по сусідству, я дуже вся бігала до неї. І вона мене навчила, я вмію прясти і на цій куделі, і на цій. На вишиванках. 10 років вишиванки в Борщові, я кожного року все кажу. Куделі сидять коло куделі. Це куделя називається. То беретено, то хто ручну пряде, хто так, як кому було вигідніше. Переважно на таким беретеном прали клочі. Це на такі волавники, оці все грубе зуби. А на тоненьке полотно, то прялося на цім більш, на цій куделі. Оце якраз я пряду цю нитку, щоб потім її звивали і з неї робили полотно. І таке. Ну і тоненьке, на тоненьке, якщо тоненьку пустити, отак тоненько, то все на таке полотно. Якщо грубше пускати, то це вже робили ці груби, нас казали берет. Берети, лавники, то все прялося на грубші. Треба все прислинювати, щоб вона була ніточка гладенька. Ви знаєте, що та моя сусідка, вона, в неї пальці оці, то все прислинювати треба, то в неї були аж рани. А дуже мене багато пряли, цілу зиму пряли, бо літу одна робота на городах, на полях, а зимою пряли. Після цього наступний етап все звивали у мітки, потім ті мітки прали, а потім звивали на клубки і вже з клубка на верстат, щоб робити полотно. Дуже полотно робили. А потім то полотно, щоб воно таке було біленьке, то його вимочували, взагалі нас казали білили.
воно дуже довге, і так на травичку простелювалося, як влітку сонце, і поливали водою за щораз. Отак аж висохне, щоб воно відбіло, сонце його відбіло. Все ціле літо, і треба було пільнувати, щоб до гуси не поголили по ній. Отак, така була колись дитяча робота дітей. Наше село таке невеличке, багато на традиції. Справляли неділю ті забави, гуляли над річкою, і там була така оболонь дівчата із хлопцями. Та й такі були колись такі часи. Тепер вже того нема, в селі пусто. Та якби молодь всі повертала назад, то є хати такі. Можна жити в хатах.